Упродовж 2 тижнів шкільні футбольні команди змагалися за звання переможця. У міському турнірі з міні-футболу взяла участь 21 шкільна команда. До фіналу, який відбувся 25 вересня, дійшли лише 4. В фінал вошли 4 школи. Це школа номер 16, 11, 13 і 17 школа. Всі команди довго і наполегливо тренувалися перед турніром, тому рівень підготовки гравців був досить високий. До фіналу дійшли кращі з кращих, зазначає головний суддя змагань. Команды были подготовлены хорошо, некоторые команды тренировались перед этим соревнованием, сыгрывались, так сказать. Многие ребята занимаются в спортивных секциях, в спортшколе, поэтому уровень, технический уровень, да и тактический достаточно высокий. У фіналі місця розподілилися наступним чином. 4-те місце посіла команда школи номер 16, 3-те – школи номер 11, на 2-му місці – школа номер 13, а переможцем турніру стала команда школи номер 17. Ми дуже довго йшли до цієї перемоги. Був відборочний етап, на якому було 5 команд. Ми тримали важку перемогу. Сьогодні були дуже достойні команди. Команда переможець отримала кубок. Всі інші – по декілька футбольних м'ячів для тренування. Призи надала громадська ініціатива «Наш регіон». Я вам хочу пожелати, щоб ви в собі цей дух тримали, дух соревнування завжди. Не тільки на футбольному полі, але й за партою. Чтобы вы учились, вам эту страну строить, вам ее содержать, и вы должны вырасти классными специалистами. Але це ще не остання гра в цьому сезоні. Переможцям доведеться захищати честь міста на регіональному турнірі, який відбудеться наприкінці місяця. 30 числа на стадионе «Химик» произойдет еще один такой суперфинал, в котором примет участие наши команды, наши победительницы. И они будут играть с командами Славянского района и Александровского района.